Спалах кишкової інфекції у Києві. Її підхопили 5 людей, зараз хворі в лікарні. За даними Держспоживслужби, усі вони заразилися в одному з ресторанів в мережі суші-барів. Його зачинили і перевіряють. Це не перший випадок масових захворювань у ресторані цієї мережі. Улітку з тим же діагнозом на лікарняні ліжка потрапили 16 любителів суші.